Є суттєва різниця між тим паспортом, який виданий в Москві, і тим, який виданий в Сімферополі, ну, так би мовити, паспортом. Да? У Сімферополі це не паспорт. Згідно нашого законодавства, нашого українського законодавства, цей документ є нікчемним. Він не створює правових наслідків. Він, в принципі, не вважається підтвердженням громадянства Російської Федерації. Це нав'язане громадянство на окупованій території, на тимчасово окупованій території. І дійсно такі паспорти, вони є, напевно, всіх тих людей, які проживають на окупованих територіях. Зараз майже 20% території України є під окупацією. Не виглядає так, що ми їх скоро, дуже скоро деокупуємо, а навпаки виглядає так, що ще кілька мільйонів наших співгромадян, вони будуть змушені отримати оці російські так звані паспорти, а насправді аусвайси. І це означає, що ще більше їхніх рідних, знайомих, тощо тут, на вільній від окупації частині України, вони матимуть тоді в колі своїх рідних і близьких тих людей, у яких ці паспорти є.